У Міжгір'ї врятували трьох дітей, які опинилися посеред бурхливої річки. Надзвичайна подія трапилася близько 20-ї години 11 серпня. УДСН на Закарпатті розповідають, що діти 10 та 11 років пішли порибалити на річку Ріка. Однак внаслідок сильного дощу вода почала прибувати, і вони опинилися посеред бурхливої стихії. Діти почали кликати на допомогу, тож їх почули місцеві мешканці, які викликали згодом рятувальників. Через мілководдя дістатися плавзасобом до дітей не виявлялось можливим, тож бійці, не зволікаючи, доїхали через бурхливу річку на пожежному авто та забрали дітей туди. Далі малечу передали до рук стурбованих батьків. На щастя, переохолоджень вони не зазнали, стан їхнього здоров'я задовільний.